Чи варто якось особливо готуватися до вагітності з точки зору нашої біології? Якщо би це дійсно було так, ми з вами вже би давно вимерли як вид. Тому що готовність до вагітності визначає не ідеальний раціон, не марафони обстежень, а наша вегетативна нервова система, яка працює автоматично без нашого контролю і керується біологічними законами виживання. І що дійсно важливо, так це наш внутрішній стан. У жінки має бути відчуття впевненості у своєму чоловікові, відчуття базової безпеки, спокій за майбутнє своєї дитини, тобто розуміння, що вам буде де жити, вам буде що їсти, у вас завжди буде підтримка. Ось це і є найкраща підготовка. Все інше організм зробить сам, без наших втручань і без надмірного контролю. Підписуйтеся, якщо вам близький такий погляд на здоров'я і на життя. Тут ми вчимося жити в гармонії зі своєю природою, а не в страху.